Ми не чіпаємо ніякі підозрілі предмети. Це може бути зеленого кольору міна, яку ми розуміємо, тому що багато ми бачимо телевізори, нам показують боєприпаси. Ми, можливо, бачили це в іграх комп'ютерних. Є набагато підступніші предмети, такі як саморобні вибухові пристрої. Тобто, на вигляд звичайна іграшка, так? Але в цій іграшці знаходиться вибухова речовина. І при час маніпуляцій будь-яких, тобто ми захочемо підняти, ми захочемо штовхнути, ми захочемо просто пройти поруч, тому що нам так захотілося. Дана річ може вибухнути. Як ви думаєте, скільки тут поміститься вибухової речовини? Вибухівки там, будь-якої. Тобто, я думаю, десь кілограм поміститься, правда? Тобто кілограм — це дуже багато. Ви бачили, яка сила вибуху може бути, наскільки вона небезпечна. Тому, першочергово запам'ятовуєте, якщо ми бачимо предмети в місцях, де вони не повинні знаходитись, ми їх не чіпаємо, повідомляємо комусь дорослому, повідомляємо поліцію, повідомляємо будь-кому для того, щоб реагувати правильно. На вигляд такий, як штатний, звичайний телефон. Але знову таки, він знаходиться в тому місці, де він знаходитися не повинен. Можна взяти, да? Нам захочеться його взяти для того, щоб це. Але в даному предметі знаходиться вибухівка із виконавчим механізмом. Тобто, тільки ми відкриваємо коробку, ми можемо навіть взяти, маніпулювати ним, тобто якось рухати його. Можемо там штовхнути, нібито нічого не сталося. Піднімаємо, відкриваємо кришку, пролунав вибух. Є предмети, які, наприклад, більш схожі на щось небезпечне, такі як, наприклад, ось банка із цвяхами. В такому випадку, якщо ми побачили таку банку з цвяхами, ми повинні відійти якомога далі. Ти йдеш додому зі школи, так? І ось лежить ось така штукенція. Ну, вона може бути іграшкова, а може і ні. Ну, я бы сначала позвонила папе, спросила, что делать, а потом бы сразу позвонил в полицию. А за каким номером? 101 и 102. Зараз тревожный сигнал. И я думаю, мы все знаем, что треба робити, коли подібний сигнал лунає. Все, мы сейчас убежим. Учебна тривога. Це вже закінчиться. Зараз бажано. Ми переключились на Білорусь, я не на перемогу. Чергово дивимося об'єкти, там сидіння, якісь вазони, рюкзаки. Для того, щоб його не відкривати, ми застосовуємо службову собаку. Службова собака, якщо отримує якийсь запах, вона реагує, відповідно, або сідає, або лягає. Після цього ми проводимо детальний досвід цього предмету і намагаємося витягнути його за межі навчального закладу або будь-якої споруди, тому що нам потрібно його знешкодити. Для того, щоб знешкодити і не завдати ніяких втрат будівлі, ми виносимо на вулицю, організовуємо тимчасові майданчики підривні і підриваємо.